В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску підсумки літньої вступної кампанії в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія. В Ізмаїлі відбулася прем'єра нового Мадагаскару. В Ізмаїльській картинній галереї 9 вересня відкрилася китайська фотовиставка «Прагнення до кращого життя». У студії Сніжана Щербина. 3332 нових випадків зафіксовано за добу. Загалом, станом на 14 вересня в Україні понад 2 мільйона хворих на коронавірус. З них 54 тисячі летальних. Понад 2 мільйона пацієнтів одужало. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови, в інфекційному відділенні лікарні Саф'янівської сільської ради з підтвердженим ковід знаходяться 18 пацієнтів. В Дунайській обласній лікарні – 41. 5 пацієнтів у реанімації, 4 підключено до апарату штучної вентиляції легень. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід – 93 ізмаїльчанина. В Ізмаїлі триває вакцинація населення від гострого респіраторного вірусного захворювання COVID-19. Центр знаходиться в приміщенні будинку вчителя, вулиця Авраамівська, 42, та працює з 9 години ранку до 13. Бажаючі вакцинуватися можуть також звернутися у поліклініку, вулиця Клушина, 6, де в кабінеті номер 26А. Перший поверх. З 9.00 до 15.00 проводиться вакцинація і ревакцинація всіх бажаючих. У пункті прийому пацієнтів з підозрою на COVID-19 Центру первинної медико-санітарної допомоги на вулиці Єдності, 75, сімейні лікарі ведуть прийом до 13.00. При собі необхідно мати паспорт. Вступна кампанія 2021 завершена. Виші підводять підсумки та оголошують додаткові набори. Як пройшла літня кампанія у провідному морському закладі Придунайського регіону – Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія? Та чи буде оголошено додатковий набір? Дивіться у нашому сюжеті. Підводячи підсумки вступної кампанії в Ізмаїлі, сьогодні ми розкажемо вам про набір у провідному морському закладі Придунайського регіону – Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія. Тут вступна кампанія проходить протягом всього року, тому директор Валентин Чимшир робить акцент саме на літній набір. В цьому році ми фактично набрали стільки ж студентів, скільки і в минулому році. Около 110, от з сьогоднішнім приказом 108 фактически студентов. Это летняя кампания. В целом, если у нас же была еще весенняя кампания, и сейчас еще осенняя кампания, в целом мы планируем где-то около 300 поступающих. Вот эту цифру, скажем так, преодолеть. Цьогоріч вступна кампанія проходила складніше, ніж зазвичай, проте загалом вдалася, констатують у відбірковій комісії. Результат у нас достатньо хороший. Ми вийшли на очікуваний результат по кількості поступаючих. На базі повного середнього образування к нам поступив 81 чоловік на дневну форму навчання. Із них, хочу заметити, для будущих абітурієнтів у нас було 23 бюджетних місця. Достатньо великий процент бюджетних місць. До нового навчального року заклад готовий. Наразі здійснюється закупка нового інтерактивного обладнання. Аудиторія повністю готова, приведені в відповідь. І ми на даний момент ожидаем закупки новой лаборатории. Мы всегда стремимся, чтобы к дню института, который у нас пройдет в феврале месяце, как всегда, в первых числах февраля, чтобы наша лаборатория была готова. Сейчас осуществляются закупки и будет закуплена новая интерактивная лаборатория. Она будет с элементами виртуализации. То есть это такой лаборатории, я могу с уверенностью сказать, в Придунайському регіоні ні у кого ні, безусловно. Навіть якщо найближчим часом ведуть дистанційне навчання, це не буде проблемою. Процес вакцинації більшість викладачів Дунайського інституту підтримують. Тут в колективі постійно об цьому говоримо, агітуємо преподавателів і курсантів, для того, щоб можна було в випадку жовтої зони продовжувати свою діяльність. На сьогоднішній день це около 48% наших преподавателів вакциновано. Більше ли це показати? Ну, на мой взгляд, что можно было бы и лучше, безусловно. Мы, надеюсь, к этому времени будем иметь более 80% вакцинированного нашего коллектива.
То есть ми працюємо над цим. Черговий осінній набір розпочнеться вже в листопаді. Щоправда, вступити можна тільки на заочну форму. Навчання відбуватиметься за двома програмами – звичайною та прискореною. Хто може поступати на ускорену програму? Це ребята, имеющие уже образование младших специалистов по данным специальностям. Они поступают на ускоренную форму, и вот эти три года они занимаются. Какие требования? Позапрошлом году министерство ввело необходимость двух ЗНО. Это ЗНО по украинскому языку и литературе и ЗНО по математике. Здесь они сдают внутренний экзамен и таким образом становятся нашими студентами. Набір здійснюватиметься протягом всього року, ще раз підкреслюють у відбірковій комісії. Тому звертайтеся та обирайте зручний для вас спосіб навчання. Нам завжди можна дозвонитися по телефону мобільному 096-722-0530. На цьому ж номері телефону є Viber, є Telegram. У нас, як ми працюємо в странице в Фейсбуке, у нас є собственная страница, де ми теж в чаті відповідаємо на вопросы. Поэтому ми завжди всіх ждемо. У нас здесь Фанагорийская 9, 110 кабинет. Вот, всегда рады вас видеть. Приходите по любому поводу, задавайте нам вопросы, а мы сделаем все, что можно сделать для того, чтобы вы стали нашим учащимся. Открыты двери в течение всего года. И те ребята, которые не успевают на ноябрь, они могут подать свои заявления в апреле месяце. То есть там будет обратно осуществлен набор. То есть мы набираем ребят в течение всего года. Это регламентировано нашими правилами приема, поэтому наши двери всегда для вас открыты. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для программы «Новин». Триває підготовка військовослужбовців прикордонної командатури швидкого реагування Ізмаїльського загону. Протягом минулого тижня спецпризначенці взяли участь в ротних тактичних навчаннях. Зокрема, ними відпрацьовані завдання по відбиттю атаки противника на державному кордоні, організацію контрольних та режимних заходів, несення служби на контрольних постах та блокпостах, а також здійснення охорони та оборони місця розташування підрозділу. Нагадаємо, що 55-денний курс тренувань триватиме до 1 жовтня. Кінцевим результатом навчань буде проведення в період з 20 вересня по 1 жовтня міжнародних багатонаціональних навчань «Rapid Trident 2021», які в єдиному задумі будуть пов'язані зі стратегічними навчаннями. 12 вересня військовослужбовці прикордонної командатури швидкого реагування Ізмаїльського загону за екскурсією побували у ведмежому притулку «Домажир», що розташований неподалік Львова. Вони мали змогу на власні очі побачити бурих ведмедів у лісових вольєрах, а також ряд комплексів реабілітаційного центру для цих тварин. Ведмежий притулок «Домажир» – реабілітаційний центр, метою якого є допомога та порятунок ведмедів із притравлювальних станцій, пересувних зоопарків, цирків, готелів та ресторанів. Тут умови для утримання тварин максимально наближені до природних, що сприяє відновленню природних інстинктів та поведінка. Поміж вольєрів збудовані спеціальні туристичні доріжки, тож всі охочі мають змогу поспостерігати, як живуть бурі ведмеді у живій природі. В Ізмаїльській картинній галереї 9 вересня відкрилася китайська фотовиставка «Прагнення до кращого життя». В рамках міжнародного співробітництва Генерального консульства Китаю, Ізмаїльської мерії та обласного центру естетичного виховання. В експозиції представлено 55 стендів ролапів з матеріалів інформаційного агентства Сіньхуа, які відображають культуру, традиції китайського народу та показують історію боротьби з бідністю. Подробиці дивіться далі. 9 вересня в Ізмаїльській картинній галереї в рамках міжнародного співробітництва Генерального консульства Китаю в місті Одеса та обласного центру естетичного виховання презентували фотопроект «Прагнення до кращого життя». В ньому висвітлюються культурні традиції та автентичність Китаю. Я хочу сказати, що сьогодні ми зібралися по дуже важливому поводу. Те, що сьогодні відбувається в залах Ізмаїльської картинної галереї, є, пожалуй, як ви знаєте, вірхи в формуванні нових отношень, міжнародних отношень. Впервые в городе Измаиль открывается совместная Украина-Китайская выставка. На виставці були присутні директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова, виконуюча обов'язки начальника міського управління культури і туризму Людмила Головльова, ректор Ізмирського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук, викладач кафедри права при Дунайської філії МАУБ Валентина Щепкіна, студенти ізмирських вишів, гості та представники місцевих ЗМІ. Саме ця виставка
стала можливою тільки тому, що у нас посилилися, активізувалися відносини культурні між нашими державами – Україною та Китайською Народною Республікою. Від імені Ізмаїльської міської ради та особисто Андрія В'ячеславовича Абрамченка я хочу подякувати всім організаторам цієї виставки за таку можливість знайомства з історією подолання бідності в місті Китаю. Ми й надалі будемо сподіватися на найкращу взаємопрацю в різних сферах життя між нашими країнами, Україною і Китайською Народною Республікою. Напередодні консул Китаю в Одесі Сун Лі Цунь відвідав Ізмаїльську картинну галерею, де йому організували особисту екскурсію. Генеральний консул, собственно, прибув к нам ще місяць назад для того, щоб організувати так важне мероприятие. Почему? Потому что вы знаете, что международные отношения являются, собственно, основой. И основой этих отношений являются, конечно же, культурные отношения и образовательные. Експозиція розгорнута в рамках циклу заходів просвітницького характеру, які знайомлюють з історією, побутом та культурними традиціями цієї країни і показують досягнення Китаю у боротьбі із бідністю. Це цікава подорож у сучасний Китай, занурення в історію його розвитку на шляху до однієї із найрозвиненіших на сьогодні країн світу. Всі три зали Ізмаїльської картинної галереї, тут розташовані огромне кількість, тобто 55 постерів, які зображають фото сьогоднішньої житті сучасного Китаю. Кожний стенд – це своєрідний документально-научний звіт Китаю про проведену роботу у подоланні бідності в кожному окремо взятому регіоні. Віддзеркалення практично усіх сфер народного господарства та життєдіяльності. Розповідь про людей, про проведення успішної соціальної політики щодо подолання бідності для численного населення Китаю. Про успіхи державної політики, направленої на покращення життя простих китайців. Генеральний консул Китайської Народної Республіки Сун Лі Цунь звернувся до присутніх за допомогою відеозвернення. Уважаємо Андрій В'ячеславович, уважаємо Ірина Ігорівна, уважаємо друзі, сьогодні ми відкриваємо в Ізмаїльській картинній галереї фотовиставку під названням «Стремлення к лучшей жизни», которая рассказывает историю о ликвидации крайней нищеты в Китае. Прежде всего, я хотел бы выразить сердечную благодарность вам, Ирина Игоревна, за организацию данного мероприятия в Измаиле. Китайська Народна Республіка – це країна з населення майже у 1,5 мільярда чоловік. Серед них приблизно 100 мільйонів китайців перебували за межею крайньої бідності, зазначає генеральний консул Китайської Народної Республіки в місті Одеса Сун Лі Цунь. Китай – найкрупніша в світі розвивающаяся країна з населенням 1 мільярд 400 мільйонів чоловік. Він має відносно слабий фундамент для развития. Развитие характеризуется несбалансированностью. На протяжении длительного времени китайский народ упорно боролся з бідністю. Директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова підкреслила, наскільки важливим є міжнародні відносини, адже саме спільні культурні заходи сприяють взаєморозумінню серед народів. Це дуже важливо, насправді. Це одна з таких важливих сторон нашої діяльності. Чому? Тому що розширяються контакти, розширяються зв'язки. І це говорить про те, що Ізмаїл не замикається на рівні якихось обласних, республіканських, а він розвиває, в общем-то, далі своє співробітництво уже, в общем-то, з ведучими странами міра. Варто зазначити, що саме завдяки спільним відносинам про місто Ізмаїл та, зокрема, про Ізмаїльську картинну галерею знають не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Нам дуже приємно, що на нас вийшли представители, в общем-то, генерального консульства, и сказали о том, что Ізмаїльська картинная галерея, ну, играет очень важную роль в развитии не только культуры, да, значит, но это очень значимое такое учреждение областное, которое, в общем-то, взаимодействует с ведущими галереями.
галереями, музеями, в общем-то, очень известными художниками. Вот. Ну, в том числе и образовательные программы, которые проводятся у нас здесь. Поэтому, собственно, вот приятно было, что о нас знают. Вот. И когда нам предложили такое сотрудничество, которое сегодня является такой первой ласточкой, да, скажем так, вот, и такой значимой, да, сразу, собственно, три зала музея заполнились такой широкомасштабной выставкой. Это, конечно, очень отрадно. Першими експозицію побачили студенти із Змийських вузів. Ректор Змийського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук, викладач кафедри права при Дунайської філії МАУБ Валентина Щепкіна, які поділилися своїми враженнями від виставки і баченням міжнародного обміну досвідом, який можна зробити через сферу освіти і культуру. Для нас це надзвичайно важливо, тому що для нас, я маю на увазі, для нашої університетської громади, для Змийського державного гуманітарного університету, тому що в нашому університеті навчаються студенти та аспіранти з Китаю, вже були перші випуски. І для нас, для нашої молоді, для нашого міста важливо ознайомитися таким з успішним передовим досвідом наших китайських партнерів, з китайською культурою. Ми бачимо, що прагнення до кращого життя об'єднує, тому що є нашим спільним інтересом – прагнення до кращого життя. Це створення і правового поля, створення економічної певної ситуації, це розвиток науки і культури зазвичай. І тому ми навіть готові були вивчати китайську мову для спілкування. Це у нас успішно може бути. Тож вся експозиція виставки будована таким чином, щоб якомога точніше передати глядачеві атмосферу справжнього Китаю. Адже кожне фото має свою багатолітню історію. Катерина Кисельова, Сніжана Щербина, Руслан Гуцало для програми новин. 11 вересня у Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка проходив яскравий спектакль «Мадагаскар». Ідея казки розгорталася навколо сюжетів «Маша і ведмідь» та «Мали шарики», проте з левом Алексом і зеброю Марті в головних ролях. Докладніше дивіться далі. 11 вересня у Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка проходив чудовий та яскравий спектакль «Мадагаскар». Ідея казки розгорталася навколо сюжетів для улюблених сучасними дітьми мультфільмів «Маша і ведмідь», «Мали шарики» та «Мадагаскар» з Левом Алексом і зеброю Марті в головних ролях. Нових ляльок дуже вдало були вписані в сценарії. Та й старі ляльки були переодягнені і адаптовані під подорож по Мадагаскару. Продумано все – звук, світло, неймовірні декорації і головні новинки сезону, лазерне шоу і чудове музичне оформлення вистави для дітей. У них навіть був свій корабель. Вистава пройшла на ура, а нам, дорослим, залишається тільки подякувати артистам за активність і нові чарівні казки для ізмаїльської дітвори. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Футболісти села Суворівської громади Ізмаїльського району здобули перемогу у 11-му Кубку Бесарабії 2021. В іграх брали участь команди сіл Вознесенка Перша, Старі Трояни, Матроска, Каракурт. У цьому сезоні удача посміхнулася футбольній команді Матроски, яка посіла третє місце турніру. Срібним призером Кубка Бесарабії стала команда Вознесенки Першої. Перемогу і кубок вибороли футболісти села Старі Трояни. Кубок Бесарабії з футболу завершив сезон ігор національних футбольних кубків Одеської області, які проводяться з 2009 року.
В Ізмаїлі в покинутій будівлі знайшли тіло зниклого безвісти екс-директора Новосільської школи. Чоловікові було 71 рік. Все життя він працював вчителем історії Новосільської школи. Певний період часу був її директором. Останнім часом він жив сам і страждав втратою пам'яті. В останній раз він пішов і не повернувся. Весь цей час родичі шукали чоловіка, зверталися в ЗМІ і навіть намагалися найняти приватного детектива. Але все закінчилося сумно. Через півтора місяці тіло Андрія Івановича Мітіогло було виявлено в Ізмаїлі. За попередніми даними, на його тілі були відсутні сліди насильницької смерті. Передбачається, що літня людина померла у вісні. Його знайшли в позі, в якій він зазвичай спав. На аутопсії не змогли встановити причину смерті, так як тіло погано збереглося. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 26 гривень 63 копійки, продати за 26 гривень 83 копійки. Євро купівля 31 гривня 30 копійок, продаж 31 гривня 64 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі у середу 15 вересня очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний, вдень північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів, вдень 26-28 градусів. В Одесі хмарно з проясненнями, вітер північно-східний, вдень південно-східний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів, вдень 21-22 градуси з позначкою «плюс». Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі та у сторінці на Facebook. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе, до нових зустрічей в ефірі!